Хо-хо-хо! Хо-хо-хо! Всім привіт! Мене звати Юрій Ткач. Я радий вас вітати на цій онлайн-трансляції Java про IT під каву. Знову приємна Java, приємна кава. І я радий вас вітати. Я нагадую, що це онлайн-трансляції, де я вам розповідаю щось цікаве зі світу IT, зі світу Java. І просто щось цікаве таке цікавеньке, а також відповідаю на ваші питання, які можуть виникнути під час трансляції. Може вони виникли у вас вчора або позавчора, ви такі, ось Ткач буде проводити трансляцію, і я задам це питання, тому зараз саме той час. Сьогодні буде трансляція, я давно їх не проводив, я якось випав там на 1,5 місяці, умовно кажучи, але ж повернувся, I'll be back, як казав один великий актор і просто велика людина. Значить, я вирішив повернутися і, звісно, продовжувати вам розповідати про свої цікавенний досвід з роботи з AI, програмуванням. А також, можливо, не тільки про AI, тому що AI – це, звісно, круто, але ж треба вчитися і просто створювати системи і програмувати, тому чому б і про це теж розповідати. Люди пишуть, що зі звуком норм, дякую вам, значить, зі звуком норм, значить, ми продовжимо. Добре. І так, значить, сьогодні, значить, що хотів розказати, що про те, що AI-агент, він справді стає корисним не тільки коли він пише просто код, а коли він вбудовується взагалі в вашу workflow. Я думаю, що може хтось вже пробував, а хтось ще тільки починається роздумувати, пробувати, хтось може ще думати, що йому дозволяти, а що ні. І я спробую вам сьогодні розказати на своїх власних декількох прикладів, прямо з реального життя, які відбулися якраз в останні 1,5 місяці. Тобто це не те, що там, рік тому назад було. Ні, ось прямо зараз воно відбувалося. І те, що як AI-агенти різні допомогли мені вирішити проблеми, або десь навпаки створили додаткові проблеми, які я не очікував, але я вчасно їх зміг попередити, тому що все-таки, я ще інколи дивлюся і контролюю, що там відбувається. Давайте швидко згадаємо, що взагалі було у нас, Значить, вже проводив декілька стрімів онлайн, де я розповідав про взагалі контекст, як його будувати, як взагалі програмувати з AI, як розширити цей Agent-MD і так далі, як робити правила проєкту, як взагалі можна навіть скіли трошки створювати. Ми це робили. Нічого повторювати не буду, хто не бачив, попередні є відео на каналі, подивіться і вам буде це, можливо, цікаво. Сьогодні я вам розкажу про реальний продакшн досвід, реальних 3 цікавих кейсів, які у мене були, тому що я подумав, що може хтось щось знайде для себе теж цікаве з цих кейсів, і зможе якось щось покращити своє життя в тому числі. Давайте, значить, швидко, що змінилося за 1,5 місяці, поки я нічого не казав, нічого не писав, Окреме питання, де я був, але, бачите, вже з оком майже все гаразд. Що змінилося? По-перше, з'явилися нові моделі, Я думаю, ви всі бачили і знали, якщо теж слідкуєте, Cloud Code випустили свій Fable 5. Це взагалі була цікава річ, вони її випустили, потім вони її закрили. Ось, а потім знову дали доступ. Якщо у вас є subscription, то тиждень чи 2 можна було з нею погратися, а потім вже зараз вони знову її закрили, в тому плані, що доступ то є, але треба за неї платити дорого через токени. Цікаве питання, напишіть, чи ви використовували цю модель Fable 5 і чи вона вас чи вразувала вона вас чи ні. Зі свого боку можу сказати, що я її так теж користувався, бо я почитав, бачу, що час обмежений, коли їм можна користуватися, плюс вона навіть цей обмежений час з сабскрипшеном все одне жре багато токенів, тому можна ж в ліміти попадати не хотілося. Але знаючи, що вона наче, як вони кажуть, така мега-модна, мега-мудра, я не знаю, мега така зарозуміла, то я, звісно, натравив її на декілька дуже складних задач, тобто один такий великий план по мега-рефакторингу однієї частини нашої системи, і план був створений вже до нього, а вона ще раз подивилася на код, на план і сказала дещо виправити, що було цікаво. На декілька цікавих pull-реквестів, які були у мене завжди сумніви, чи воно буде все правильно працювати, аналізувати. Тобто для таких важких аналізів гарна модель спрацювала. Але ще з'явився Sonnet 5, здається, зараз, Ось буквально 3 дні тому, чи 2 дні тому десь OpenAI випустив нові моделі, так що все розвивається, все кудись іде, все нормально, все суперово. Цікаво, чи ви цим користуєтесь, тому що я, наприклад, користуюсь, але поступово. Тобто все так чи інакше. Головне, що можу сказати, що всі ці моделі, вони розвиваються, вони стають більш розумнішими в плані reasoning, тобто в плані обґрунтування своїх власних дій. Звісно, залишилися і більш прості моделі, вони вже стали дешевшими зараз, Тобто ви можете щось таке просте, але якщо треба щось подумати,
А для програмування це дуже актуально, тому що дуже часто задачі вони вимагають якогось розмірковування, що воно може зачепити, які сторонні системи, десь щось може не врахували, якийсь там перформанс, або security, або ще щось. І ось ці моделі, вони з цим стають краще, вони краще розмірковують. Так? Я не знаю, як ви, але я відчув на собі, тобто, коли з нею спілкуюся, інколи вони відповідають на запитання, так, наче таким ти дуже гарним експертом працюєш, і це вже менше галюцинацій, менше вгадувань, але все ще є нюанс, все ще є прикольні моменти. Складні, круті моделі, вони ж коштують дорожче, да? Тобто токени коштують дорожче, моделі коштують дорожче, тому не завжди їх можеш використовувати, бо ліміти швидко згорять і нічого майже не зробив. Як на мене, найкращий бенчмарк того, чи працюють моделі ціні, чи вони вам допомагають у вашому workflow, чи вони вирішують вашу конкретну проблему, так? І якщо проблеми в програмуванні ми знаємо, що є, умовно кажучи, один бік проблем, це бізнес прийшов і каже, я хочу таку фічу, там, зробіть мені, і тут вже такі, можете самі написати, може модель написати, чи не гарно напише, чи ні, і так далі. Але ж є ще другий пласт великих проблем у нас, як програмістів, це коли на продакшені щось стається, да? Щось падає в продакшн. І ось перший кейс, який я хотів розповісти, це був дуже цікавий такий момент, це, значить, Production Investigation. Буквально десь це сталося приблизно місяць тому. Значить, я пішов спати ввечері десь о 1-й ночі, значить, нормально посидів довго, там спілкувався з друзями, умовно кажучи. Не вживав нічого забороненого, але пішов втомлений спати. І, значить, поспав я буквально 3,5 годинки, і тут телефонний дзвінок. Це десь приблизно там майже 5 ранку, десь 4 з чимось там. Телефонний дзвінок. І я такий прокидаюся. Що? Кажуть, Юра, у нас проблема. Значить, а хто мені телефонує? Звісно, бізнес. А чому мені? А тому що, а кому вже ще зателефонувати о 5 ранку, бо хто тут це контролює і все може зрозуміти. Я, значить, прокидаюся, роздираю очі, дивлюся, що відбувається. І так, значить, швидко ж дивлюся на логи, тобто на альорти на наші. На логи ще не дивився, да? І бачу, що альорти там всі засмічені, там купа альортів. Коротше, нічого не працює. Тобто бізнес каже, нічого не працює. Я кажу, а що не працює? Нічого не працює. У нас мобільний застосунок, і, звісно, він не працює. Я його відкриваю, він не відкривається. Я кажу, у мене працює. Все, можна лягати далі спати. Нічого подібного. Насправді, да, я бачу, що помилки йдуть. Тобто, йдуть постійно дуже багато помилок, але якось так багато, але не дуже. Тобто, деякі запити проходять. І треба ж розбиратися, що сталося. Що можна сказати? За останні 3-4 дні взагалі нічого не деплоїлося. Тобто ніякий новий функціонал не виводився. Взагалі нічого не мало статися. Ця ніч, умовно кажучи, а в Америці це був день, да, це нічим не відрізнялося від всіх попередніх ночей. Все нормально, що могло статися? Дивлюся, звісно, в логи, там логів багато. Але що я бачу в логах? Я, в принципі, бачу, що в логах, що падають якісь, запити на базу даних, деякі чомусь виконуються з тайм-аутом. І я ще там на деякі запити дивлюся і розумію, це такі важкі запити, потенційно важкі, тобто щось там може бути. Але мене дивує, що падають запити з тайм-аутом, які дуже прості, типу select щось, where, primary key дорівнює чомусь. Да? Тобто це взагалі так максимально швидкий запис має виконуватись. А воно не працює, воно тайм-аут. Логіка логічна, там база даних щось навантажена, я заходжу в консоль, в AWS, дивлюся, база даних, да, вона там 99%. Перше рішення, яке спадає на думку у будь-якого правильного, геніального програміста, це давайте ребут зробимо. А що ще зробити в 5 ранку, да? О 4 це було. Звісно, я йду робити ребут нашого сервісу, думаю, щось там може застряло, зараз ребутнемося, все буде гарно. І тут я помічаю, що сервіс вже ребутається. Тобто це вже відбувається постійно, тому що виходить, що в Kubernetes у нас там налаштовано, тобто він робить проби, якщо проби у нас фейляться, так, тайм-аути відбуваються, то через деякий час він просто ребутається тим, що вважає, що вона може це допоможе. Тобто він вже її декілька разів ребутав. Я розумію, що ребут нічого не спасе. І тут десь gut feeling, розумієте, десь всередині мене є розуміння, що, це треба investigation робити, мабуть, щось у нас там в базі сталося, треба логи бази піднімати, якось це складно. І, звісно, я згадую, що в мене ж є AI. Я думаю, так, я тобі ніколи таких доступів не давала, давай спробуй. Звісно, я пам'ятаю всі ці дуже круті історії, я думаю, ви їх теж знаєте, коли, там я щось виправив і пів інтернету взагалі лягло, да, там в Амазоні колись було. Або що там я щось зробив, я звісно, дуже обережний. Але чому б ні? Я просто розумію, що AI може мати в собі більше інформації, бачити її зразу. Тобто людина теж це може вміти, але ж не о 5 ранку, камон.
так, і щось намагатися згадати і так далі. Ну добре, я, значить, запускаю агента. Я підключаю через MCP до нього що? Я йому підключаю логи застосунку, да? Я його підключаю до CloudWatch, щоб він там дивився алярми. Я йому підключаю до метрик наших, до Prometheus метрик, де він може їх подивитися. Я його підключаю до бази даних. І я йому також даю папочку, де лежить код. Ну, тобто, в принципі, падав там один сервіс. Інші сервіси вони теж там падали, але я розумів, що вони вже залежні від цього, тому що в них теж щось там не виконувалося запити в базу, але головні юзери, вони стучалися, ну, умовно кажучи, основний бекенд нашого мобільного застосунку. Тобто, коли я це все дав, то, звісно, яйка зразу бачить, ну, знаєте, у неї, вона одночасно бачить все. Тобто вона, звісно, запустила там саб-агентів, які пішли там, проаналізували код, вона пішла по логам, подивилася, так, де у нас ерори, яка ланцюжок цих викликів, вона знайшла те саме в коді, щоб перевірити, де це викликається, вона бачить, які запити, де прямо по коду, ну, що ми ж не лагуємо, умовно кажучи, всі запити, так, а в коді вона їх бачить, ось цей SQL ви виконуєте. Але ми, наприклад, лагуємо деякі, не всі, інпут-аргументи, вона бачить, що, ага, з такі інпут-аргументи, значить, от такий-то буде запит, так. Далі вона дивиться в інфраструктурі до Postgres, каже, ну да, Postgres навантажений, вона ж знає, як працювати з Postgres. Я навіть деяких речей не пам'ятав. Я вже так думав, так, треба ще зараз будити нашого девопса, щоб він розбирався. Але я знав, що таке є, а яйка тим паче знала. Вона знала, як, наприклад, в Postgres подивитися, який конкретно запит, і який у нього айдішник цього процесу, який зараз там навантажений висить. І не знаю, хвилин 10, може менше в яйці зайняло, вона, в принципі, дуже швидко знайшла проблему. Так, проблема була досить цікава. Значить, проблема була в деяких повільних запитах, які чомусь стали повільними, але до цього вони не були повільними. Тобто вчора все було нормально, а сьогодні вони раптом стали повільні, тим паче, я ж кажу, ніхто нічого не змінювався. Вона сама почала пропонувати рішення. Тобто вона ж зразу така, типу, давайте отут кеш додамо, а давайте отут те ще додамо, а давайте тут теж. І отут дуже важливий момент, який хочу сказати, що дуже важливо яйці, ну, те, що вона пропонує, це, звісно, добре, але ж, камон, вона зразу хоче їх і виконувати, хотіла би. І, можливо, навіть і виконала, якби я все це не обмежив доступами. Тобто, всі ці доступи до баз даних, до AWS, до всього, все це був read-only доступ. Причому read-only не в плані, типа, дорогий агент, будь ласка, ти ж нічого не поламай, да, і йди інвестигейти. Хоча, насправді, останні моделі, вони вже, в принципі, настільки розумні, вони навіть розуміють, що вони щось можуть погано зробити. Але все одно, ну, камон, сьогодні розуміє, завтра ні, да, завтра щось у нього стукнуло, і він каже, давай я видалю всю базу. Ні. Тому, насправді, я обмежив доступи банально через, по-перше, MCP, тобто я підключав ці MCP, в яких вже є обмеження доступу. Ну, а що таке MCP? Це, умовно кажучи, окремий там такий програмка, да, яка буде, AI буде її визивати, а вона вже буде всередині виконувати, ну, в принципі, свої записи. Вона просто буде забороняти яйці робити. Плюс в самому описі MCP яйка розуміє, що вона може виконати цей екшен, але він буде редоном. Прямо воно так і підказує. Десь це можливо, десь це не дуже можливо. Наприклад, MCP, який ходить в AWS, да, він там може все робити, дивлячись, який ключик ви їй десь дасте. Да? То для цього є бажано, щоб у вас в інфраструктурі були якісь там, умовно кажучи, read-only юзери. Да? Тобто read-only юзер в вашу інфраструктуру, наприклад, в AWS, так? Який, все може подивитися, нічого не може змінити. І ви з цим юзером яйцю підключаєте MCP. Read-only юзер в Postgres. Логічно, те ж саме, так? Ну і так далі. Тобто, дуже важливо не просто їй сказати яйці, ти ж, будь ласка, не зроби, бо ти ж do very good. Але ще й, в принципі, обмежити фізично її, щоб вона не могла нічого зробити. Коротше кажучи, вона проаналізувала, що запити почалися сповільнитися, але прикол в тому, що вони сповільнилися через те, що Postgres змінив план. І це було дуже цікаво, тому що я ще потім ходив, перевіряв сам, попросив на сайті її перевірити, окремо ще яйку запускав, сам подивився, почав, що, так, дійсно так. Якось це колись, скажімо так, не знав і забув, так? А може і знав і забув. Значить, всі ви знаєте, а може не знаєте, що Postgres, дай будь-яка інша база даних, якщо ви їй дасте, наприклад, якісь SQL виконання, вона спочатку цей SQL аналізує і робить execution plan. Тобто, і це можна, якщо ви робите explain analyze, да, в Postgres, то він, в принципі, це і показує вам. Execution plan, наприклад, які індекси він буде використовувати там. І інколи можна там навіть детально дивитися, там навіть прям які там файли він буде використовувати, підтягувати. Але головне це, що, в принципі, які індекси і що саме він буде робити. Кверя, яка у нас тупила, да, дуже сильно, там були джойни, тобто
там він був один, добре, не join, я скажу join, один join був, так? Тобто select і один join посередині. Але виявлялося, що джойни воно може по-різному виконувати. Тому що значить join в базі даних? Ось одна таблиця, друга, їх треба якось з'єднати, так? І це ж можна по-різному там насправді виконати. Там можна навіть там під процес створити, там щось відфільтрувати, можна так зробити. Тут можна про це думати, знаєте, як про... Коротше, execution план це така, типа, прям конкретна план того, що вже база даних сама на своїх внутрішніх системах буде виконувати для того, щоб виконати ваш запит. І ось цікаво те, що цей execution план, він створюється, в принципі, зазвичай дуже зразу, тобто перший запит летить, він його створює, він його кешує, тобто всі наступні запити виконують той самий план. Але в базі теж розуміють, що від кількості даних цей план потенційно може змінюватися. І це якби логічно. Да? Це, отут я хотів сказати просто приклад, згадати. Якщо ви всі знаєте, наприклад, сортування. Да? От є алгоритми сортування. Є, наприклад, от, і можна спитати, який алгоритм сортування використовується в Java. Так? І хтось такий, питання на співбесіду. Да? І такий думаєш, який там алгоритм? Здається, team sort, якщо я не пам'ятаю. Це не click sort, а це адаптація його team sort. Здається, але я можу помилятися, до речі. Але прикол в тому, що якщо подивитися всередині всі ці алгоритми, там як все воно там заімплементовано, да, то там навіть можна побачити, що навіть там іде аналіз того, який розмір сайз прийшов масиву, який ми будемо сортувати. Тому що якщо масив там дуже маленький, умовно кажучи, там 5 елементів, то немає сенсу робити оцей там рекурсивне якесь сортування, там іще щось. Немає сенсу, воно дуже швидко просто сортується, звичайно, те саме найповільніше сортування, воно 5 елементів відсортує швидко. В базі цілком ідея така сама, тобто в залежності від кількості даних план може змінюватися, тому що воно залежить, да? Як воно краще робити. Інколи навіть буває немає сенсу в базі підвантажувати індекс в пам'яті, по індексу щось шукати, якщо щось дуже маленьке можна пройтися, просто sequential, пробігтися, так і все. І ось на цю проблему ми і попали. Виявляється, що ця таблиця, яку ми там джойнили, вона поступово накопичувала дані. Даних там було, умовно кажучи, не так вже і багато. Там декілька мільйонів запитів. Але поступово, вже з часом, даних стало більше. Вже там десятки мільйонів записів стало. І в якийсь момент Postgres змінює план. І цей план стає неефективним, тому що він просто відкидає якийсь індекс і починає просто робити повний скан. Full scan. А full scan на мільйонах записів, воно так дуже непогано навантажує ЦПУ. І, звісно, цей запит, він починає навантажувати ЦПУ навантажений, звичайні запити теж вже стають в чергу, не можуть виконуватися, і це погано стає. Вуаля! Значить, ось така була проблема, цікаво. Значить, і для того, щоб її знайти, це треба було ж подивитися по-перше, проаналізувати, що це за запит, які є індекси зараз, який можливий потенційний, який є зараз план. Тим паче, там навіть деякі речі, яка не змогла виконати, вона мене сама просила, каже, виконай цей запит, подивися, що вона поверне. Я йому повертав, кажу, ось так. Вона каже, тут є проблемки. І потім вона пропонує декілька рішень. Причому рішення були там різні, і вона ж, звісно, така, що я ж буду допомагати тобі, да? І вона пропонує декілька рішень, і це ж нормально. Це ви теж могли бачити, що ви даєте якусь проблему яйці, вона вам пропонує дуже багато рішень. Що з ними треба зробити? Але головний момент який. Всі ці рішення це прикольно, але для мене було головне, щоб потушити пожежу. Да? Бо тупо запити від юзерів вони не йшли, воно все, аплікуха зовсім лежала. І одне з рішень, яке вона пропонує, це в принципі, вона його пропонує. Вона, верніше, одразу навіть не пропонує. Вона пропонує рішення, давай зараз щось, знаєте, такі, скажімо так, довгі рішення. А давай додамо тут індекс, а давай, значить, перезберемо систему, давай тут ми кеш додамо. Я ж розумію, що це ми зараз додамо, потім поки відкомпілюємо, поки зберемо, поки це задеплоїмо, не факт, що воно допоможе. Це довго, мені потрібне рішення прямо зараз. І я додаю їй додатковий контекст, який вона потенційно може взагалі не знати. І знаєте, я ніколи не знаю, поки ви самі не скажете. Я кажу, що можна зробити зараз, якщо я зупиню флоу юзерів. Тобто у нас в аплікушці є можливість просто обробити аплікуху і просто всі запити не будуть взагалі летіти на бекенд. Це такий запобіжник, умовно кажучи. Юзерам показується вікно, що вибачайте, у нас там проблеми, ми вирішуємо з ним, що робити, і ми просто відключаємо всі запити. Я кажу, запити летіти не будуть. Там, скажімо чесно, десь 95% запитів не летить, але щось летить. Я кажу, що далі можемо зробити? І вона пропонує, в принципі, якщо ти можеш відключити мені, тоді ми давай просто приб'ємо ці запити, які зависли. Виявляється, це теж можна в Postgres зробити, прям прибити той процес, який вже зараз завис. Кажемо, прибираємо і подивимося, чи все інше буде працювати. Ми так робимо.
Що значить ми так робимо? Вона мені каже, іди виконай цей SQL, я йду його сам роблю. Бо я ж не хочу їй довіряти, бо вона б там зараз мені прибила. Я ще очами ж теж перевіряю це. Але головне, що ми прибили ці запити, ми зняли навантаження. Потім ми вже подивилися на query план, зрозуміли, де він не працює. Вона каже, давай додамо такі-то індекси. Поки немає навантаження, ми додаємо ці індекси окремо, concurrently, тобто воно не навантажує систему. І потім я включаю знову запобіжники, і запити полетіли, я дивлюся, що все працює. Тобто все стає швидким. Тобто це перші такі полум'я потушили, так? І стало працювати. Але це не вирішило глобальне іщу, типу, а що буде далі? А раптом навіть це не допоможе, а раптом ще щось впаде. Треба якось моніторити. І це якраз вже десь приблизно 5 ранку, я вже спати хочу, мені там воно нафіг треба. Тому я скажу так, проаналізуй, що ще може йти не так, і не треба це вирішувати. Оце момент такий, да? Давай весь цей knowledge, який ти накопичила, ми кудись збережемо. Гарна річ для цього, в даному випадку я просто взяв, створив GitHub issue і просто туди напхав все, що вона сама напхала туди все, що вона знала, все, що відбулося, все, що сталося, все, що вона вже дізналася, як вона зрозуміла, і якісь пропозали, які вона має робити. Для чого це все робиться? Тому що на цей момент я вже вижрав десь приблизно там щось 300 тисяч токенів чи 400 тисяч токенів. Насправді, оці всі інвестигації, вони не так вже багато токенів забрали, але, з'їли, звісно, токенів. Тобто це ці сесії, умовно кажучи, з опусом 4.7 чи якісь. Ось. Але я розумію, що якщо далі щось робити, вже програмувати, вже якийсь аналіз робити, якийсь ще продовжувати аналіз, це ще, по-перше, займає час, по-друге, вижирає токени. І оце якийсь момент, головний для себе виніс, що непогано бив, весь цей результат, все, що ти дізналася, давай-ка ти виносиш в окремий текстовий файл, умовно кажучи, да, або в MD файл, або в проект, або в Jira issue, да, або в GitHub issue, да, кудись. Просто виплюни туди все, тобто, умовно кажучи, зробив весь цей компакт контексту і зупини туди. І, в принципі, все працювало, я міг піти спати, я пішов спати, зранку я прокинувся, я свіжим поглядом на все це поглянув, і що знову запустив агент, нова сесія, кажу, так, ось диви, читай іщу, оте, що в нас було, ось там є такий конкретний пунктик, давай про нього подивимося. Запускаю іншого агента, кажу, читай знову іщу, бери пунктик номер 2, давай будемо на нього дивитися, так? Тобто, всі ці інші гіпотези вже окремо перевіряв окремим агентом в окремих сесіях. Що, в принципі, знову ж таки, зжирало менше токенів, і весь цей knowledge, він залишався. Ось це така ось цікава історія. Тобто, головне, що хотів сказати, що AI, вона ж, розумієте, вона знає поздріс, вона вміє з ним працювати, вона знає там, як достукатися до ваших метрик. Вона, в принципі, подивилася на мої метрики навіть і побачила там теж якісь штуки. Але вона, по-перше, може не знати якихось бізнес-моментів, що, наприклад, що у вас є такий запобіжник в системі, да, що ви можете просто відробити запити. І далі вже це набагато легше щось вирішувати, так? Вона може не знати, що умовно кажучи, у вас весь CI/CD flow, якщо там щось зараз зробити, це все довго, тому що це треба дивитися, перевіряти, це вже може години зайняти, а нам треба іщу прямо зараз вирішувати, так? Вона теж це може не знати. Тим паче, часто, ви не зможете запхати весь knowledge, наприклад, якщо у вас досить велика система, там реально буде досить багато цих запитів поздриця, так? Все ж це ж не запхнеш всі ці запити, всі плани там в яйку в knowledge, так? Тому що конкретні ситуації виникають, в них треба розбиратися. І яйка дуже часто, і це нормально, і ви навіть хочете від неї цього. Тобто, звісно, інколи прикольно, знаєте, щоб там знайти конкретну проблему, і вона її вирішує, вуаля, і всі живемо щасливо. Але ж так не буває, так? І вона, в принципі, пропонує дуже багато проблем. І ось тут дуже головне, щоб вона не пішла кудись не туди. Яйка дуже гарно працює, коли в неї є багато інтерфейсів і доступів, куди подивитися. Да? То в даному випадку я їй дав логи, датабейс, код їй дав, так? Метрики всі свої дав, і кажу, давай на цьому всьому шукати. Вона запускала сама субагентів цих маленьких Explorer Agentів, які там вирішували щось, доходили, так? Наприклад, по базі даних, тобто по метриках, вона там зробила агрегацію, зрозуміла, що коли. По логам вона просто відновила оцей шлях, як воно... Причому це вона сама робила, але це навіть з цього можна навіть щось там подумати, якщо вам часто доводиться робити, why not? Винести в якийсь скіл. Головне, що це AI, він як інвестигатор, він знайшов причину, так? Він видав гіпотези, що це може бути, і як це або перевірити, або що можна швидко зробити, а далі ви все одно вирішуєте, ви все саме робите. Чи можете ви виключити людину звідси? Можливо, можна, але на мене це дуже
дуже стрьомно. Бізнесу такого взагалі стрьомно. Бізнесу, типу, капець, да? Ну, типу, щоб яйка сама це робила, можливо, колись і буде робити, да? Але знову ж таки, скільки це буде коштувати, да? Щоб одна яйка сказала, ось, я вирішила отак от зробити, там, не знаю, погасити там цю базу даних або ще щось. Інша яйка це буде перевіряти, потім інша ще 3 рази теж перевіряти. Human інколи може набагато швидше поки що це зробити, прийняти рішення, так? Але друге, да, це те, що от весь цей knowledge, який ви вже накопичили, вона ж робила купу інвестигацій, вона вже знає весь цей флоу, якийсь вона ну, прогнала через себе. Всю цю річ дуже непогано зразу кудись зберегти. В якийсь іщу, в якийсь документ, щоб він там був, щоб наступного разу ви запускаєте нову сесію, вам не треба було по новій все це переганяти. Да? Типа того. Ось, але ще один такий момент цікавий хотів сказати, що коли Яйка запропонувала декілька рішень, так, і звісно, деякі рішення це були такі, ну, конкретні, типу, умовно як, вона запропонувала там декілька рішень, типу, так, треба туди йти, сюди йти, або сюди йти, так. І я, наприклад, сам розумію, да, от я хочу спробувати це, бо це мені гарно йде, а от що робити зі всіма іншими? Потенційно можна залишатися в цьому самому контексті, тобто, умовно кажучи, ви йдете одним шляхом, потім там перевіряєте, робите якісь висновки, потім, давай повернемося до другого шляху, але ж пам'ятаєте, да, з минулих відео, що контекст у вас дуже сильно розростеться. І це буде капець. І в такому випадку було прикольно робити так званий, от, знаєте, форк контексту. Для цього є просто фіча в всіх цих агентах, до речі, не всіх, але в Cloud-коді точно є. Така фішка форк. Вона дуже цікава. Тобто ви в якийсь момент ви розумієте, що можна піти 2 різними шляхами, ви робите форк, у вас створюється окрема сесія, в якій ви йдете іншим шляхом. При цьому ця сесія нова, вона повністю, ну, знаєте, наслідує весь той контекст, який був до цього. Але ж тут є і проблемка. Проблемка в тому може бути, що вона наслідує весь той контекст, в якому купа може бути сміття. Який, по-перше, ви перші аналізи, перше якесь збирання даних, там купа сміття, якого вам просто не потрібно. Для себе я помітив, що цей форк інколи прикольний, але дуже сильно зжирає контекст. Дуже сильно. Тому що, по факту, я вже там, наприклад, умовно кажучи, 300 тисяч токенів витратив на те, щоб аналіз, да? І зараз я форкаю, і ці 300 тисяч вже в новій сесії вони вже теж йдуть, воно їх забирає і далі з ними йде. Це якось не дуже корисно. І для себе помітив, що якраз якщо ми дійшли до якихось планів і висновків, я зразу просто роблю або окремий файл, або GitHub іще, ну, умовно, або Jira іще, да, от, умовно кажучи. Тобто зразу просто прошу злий туди всю цю інформацію, яку ти вже проаналізувала. Бо весь цей файл, він, умовно, там дуже мало займає токенів. Ну, не знаю, там 1000, 2, 3 максимум, так? І вже тоді просто запускаєш окрему сесію і кажеш, підхоплюй. Звісно, це не дуже така вже оркестрація, правда. Да? І ми ж всі мріємо, щоб ми попивали смузі, нічого не робила, і Айка за нас все робила. Але ж за оркестрацією треба слідкувати, теж можуть бути нюанси. Коли ти сам оркестратор, ну ти більш-менш розумієш, да? Давай зараз це зробимо, зараз це зробимо. Тому, насправді, це теж дуже важливий момент, що коли ви бачите, що вона пропонує декілька ідей, і ви хочете якусь одну ідею далі з нею працювати, а інша ідея теж вам здається непогана, але як би її не втратити? Якщо зупинитися на місці, то реально вона потім може там в контексті десь загубитися сама ідея. Непогано просто створити, попросити і оформити цю ідею в щось, вищу якесь, да? І я потім до нього повернуся. А далі давай продовжувати працювати з тим, чим треба. Бо далі може навіть зробити компакт контексту, вона вже втратить якусь knowledge і далі йти. Це теж такий приємний момент, який я помітив, да, у мене він спрацював. Так що, або форк, якщо інколи форк це цікаво, але головне, що всі ці гарні ідеї, які виникають, які дуже часто виникають непогані ідеї, але працювати одночасно над цими ідеями – це просто оверкіл. Працювати над однією, потім над іншою в одному контексті, вона все забуде, тому всі ці гарні ідеї кудись офлайн, офлоад, скажімо так, да, і потім повертатися до них, тим паче вся інформація вже зібрана, тому що вона вже це знає. Ось такий був другий цікавий кейс. Перш ніж піду на другий кейс, розказати, да, вам, хотів вам також нагадати, що у мене є телеграм-канал і ватсап-канал, на який ви можете підписатися, і там я буду постити якісь анонси. Ну, як мінімум, там точно може бути анонс якогось стріму. Я трошки там якось нічого не постив останнім часом, але буду намагатися знову повертатися в цю
в цей момент. Ось. І також прошу вас підписуйтесь на цей канал, якщо вам цікаво, і можете в коментарях написати, чи були у вас такі продакшн інциденти, а може не такі, якісь інші, да, де AI вам допоміг швидко з ним розібратися. В моєму випадку можу сказати, що від моменту, як прокинувся, зрозумів, що була проблема. Потім зрозумів, що проблема є, це зайняло там хвилин 15-20, поки я роздуплявся, да? Потім я запустив яйку, і яйка за 10 хвилин знайшла, і ми, в принципі, ще за 15 хвилин. Тобто півгодини, в принципі, від моменту, як мені позвонили, за півгодини ми, в принципі, вирішили проблему. Це, продакшн почав працювати. Хоча до цього він ще півгодини, а може навіть більше не працював, бо ж спочатку мене ж думали, що може воно якось само розтосеться, і мене не будило, а потім вже вирішили, що треба ж розбудити. Так що, в даному випадку яйка мені допомогла, і я прям був дуже радий. Давайте розкажу про другий кейс, який теж був цікавий. Теж, як яйка допомогла, і що я з цього виніс, і які додаткові речі, а саме про скіли, так? І про ручний процес, який перетворився на скіл. Тобто у нас є мобільний застосунок, в ньому є саппорт, так? І там, якщо щось не працює, люди пишуть там саппорт реквести, якісь тікети відкривають. І ось це було, в принципі, серед білого дня, слава Богу, не вночі. Це нормально, ми працюємо, і тут раптом виникає така штука, що починає сипатися дуже багато саппорт реквестів. Це вже близько до вечора було, це якраз в Америці день почав. Дуже багато саппорт реквестів. І їх прям дуже багато. У нас є окрема людина, яка за них відповідає. Вона пише мені, каже: Юра, щось відбувається, і вони всі однотипні. Тобто всі якісь однотипні саппорт реквести. Я, добре, відкриваю якийсь один, треба мені з ними розбиратися. Я, дивлюся, читаю, люди ж зазвичай в саппортах пишуть, що не працює. Да? Я не бачу там чогось. І ти такий, окей. Я починаю роздивитися, у мене є user ID, я починаю йду в базу, дивлюся цим юзер, дивлюся що. Тобто я витрачаю час витратив на один тикет хвилин 5. Викратив на другий тикет, бачу, що він тупо однотипний. Результат один і той самий, всі ті самі запити я виконую вже швидше, але все одно я бачу, що я роблю те саме. Я такий, якась фігня. Тікетів багато, аналізу треба робити багато, і вони ж будуть ще далі сипатися, я розумію. Я, прошу яйку, кажу: слухай, давай напиши мені скрипт, що все ці запити, тобто це мені треба там ходити в базу даних, в Elastic подивитися дані, потім в базі там декілька таблиць треба квері зробити, щоб просто зібрати картину. Да? Ось мені треба ця картина. Скрипт дуже швидкий. Вона на Python прям написала там дуже швидкий скрипт, і він все це робив. Але я розумію, що він робить скрипт, а я потім дивлюся і аналізую ці всі дані, що це значить. Да? Це все-таки наш правтик, чи це все-таки юзер, просто юзера правтик, умовно кажучи, що відповідати ж юзеру, це треба ж потім зрозуміти, так? Я бачу, що постійно роблю, і я думаю, так тут би теж яйка допомогла. Хай вона сама аналізує. Тобто, дані, є скрипт, який збере дані, це кльово. Але ж їх треба якось ці факти інтерпретувати, да, інтерпретацію робити. І інколи ж бувають нюансики, да, розумієте, різні, тому що десь у якогось юзера там щось виявляється, що він там вже давно був залогінений, у нього там щось одне відбувалося. А деякий юзер, він тільки там створився через секунду і вже пише нам support request, що якась фігня. Тобто є якісь моменти. І я почав казати яйці, так, дивись, що з цього всього це значить оце, а з цього давай подумаємо. Вона починає виконувати, інтерпретувати факти. Я так зробив один тікет, зробив другий тікет з яйкою, зробив третій тікет. І потім я, ще автоматизував додатково, що я тікет обробив, результати зробив, мені ж раніше що я там брав копі-паст, йшов в тікет, там додавав ноут, щоб потім людина, яка займається саппортом, вона це бачила і вже могла там з юзером якось спілкуватися. Думаю, це ж довго. Мені треба якось, щоб яйка сама, чи яйка, чи скрипт, щоб хтось зразу пушав туди результат. Швидко подивився в нашу саппорт-систему, чи є в ній API. Виявляється, є. Думаю, вау, супер, є API. Прошу яйку, так, ти можеш викликати цей API, а токен там заховав, звісно, десь. Вона каже, з таким, токен вона не бачить, але, API працює, вона виконує. Я кажу, слухай, а давай-ка напиши мені дуже швидко MCP-сервер. Сама прям, час є, токени зайві були. Вона написала маленький MCP-сервер, не дуже маленький насправді, да? Там 3D буквально воно виконує, тобто знайди тікет по номеру, да? Напиши комент на цей тікет, і все, здається. Да? І просто знайти тікети від А до Я в якомусь часовому проміжку. Більше він нічого не вміє робити. API дозволяє набагато більше. API дозволяє там відповідати користувачам, там навіть телефонувати їм, там, я не знаю, там щось видаляти. Але
я не даю, ну, тобто я спробував з Яйкою, кажу, так, запит ти вмієш? Він каже, да, можу. Я кажу, стоп, ми більше з нею не працюємо. І далі створюємо маленький MCP-сервер, який, ну, видає тільки 3 дії. І далі я кажу, Яйко, підключаю цей MCP-сервер і кажу, а тепер давай аналізувати тікет юзера, і в результаті ти вже зразу можеш пушнути туди результат як ноут. Не як відповідь юзера, а тільки ту дію, яку я її обмежив. Вона це зробила. Розумієте? Вона це знову зробила раз, знову два, і це все було в рамках одного контексту. Ну, MCP ми окремо написали, по факту це був один контекст. І я розумію, що тікети будуть сипатися і далі. Ну, тобто, окей, ми там закрили перші там 20 тікетів, але ж я думаю, вони ж будуть далі йти. Це ж тільки початок дня в Америці. За день їх там буде більше сотні, мабуть. Бо проблема була вже зрозуміла чому. Частково ми самі були винуваті в цій проблемі, бо ми там розіслали пуш-повідомлення нам на 200 тисяч юзерів до того, і просто не врахували там нюанси роботи системи, і просто частина цих людей, відсотків десь 15, а це вже так багато, 30 тисяч людей, вони взагалі не мали це повідомлення отримувати. Тому що від цього повідомлення далі нічого не можуть зробити. Ну, тобто повідомлення є, але дія ніяка не відбувається, тому що у них там окремі заборони. Тобто вони не мали. І я розумію, що ці люди будуть слати тікети направо-наліво. Потім ще були багато людей, які намагалися, знаєте, о, а чого ті чуваки отримали, я не отримав повідомлення. Ай-яй-яй, дайте мені там цей товар. Ми кажемо, сорян, чувак, ти не отримав, ти і не мав його отримувати. Але ж це все інвестигація. Я просто розумію, що це буде дуже багато. Я не хочу постійно бути тою людиною, яка буде постійно брати цей тікет, запускати, давати. Да? Звісно, тут от мені допоміг, є така в Claude-коді, да, ось така штука, яка, до речі, чомусь не в кодексі і немає, а мені це подобається, це loop. Да, я не знаю, може ви чули, це можливість виконувати повторювану дію. Тобто ти кажеш loop там і потім пишеш що, наприклад, там кожні 5 хвилин там щось виконуй, да, запускай щось або щось перевіряй. І це взагалі дуже крута річ, тому що ви, в принципі, можете запустити агента, і він буде сам там кожні 5 хвилин прокидатися, щось робити і йти далі. Але тут є момент один, тому що він прокидається в цій активній... Цей луп, він працює тільки в активній сесії. І в цій сесії він же ж потім, перевіривши ще, там щось зробив і пішов далі, і контекст накопичився. Тому, виконавши цей луп, там, умовно кажучи, 20-30 разів, він вже вжер весь контекст. Так що це теж така не дуже дешева річ. Прикольно, але треба з нею якось працювати. І та повторювана дія, яку я робив про інвестигацію, тобто в мене вже є скриптик, який вже щось вміє робити, там вигрібати якісь там поля. Так? У мене є розуміння, як це можна інтерпретувати, Яйка вже знає, що я від неї хочу, вона сама щось там підказує, і як далі відхендлити цей тікет. І це прям ідеальний кандидат на що? На скіл. Про скіли я вже розповідав, здається, минулого разу трохи, да? Що от ми там протести писали, да? Що але це теж якраз був для того, щоб обмежити контекст. Але тут те саме. Тобто скіл це ж не просто коли, знаєте, такий один MD-файл, який там все прописано в ньому. А тут насправді було багато чого, тому що багато чого треба робити. Але Яйка це все може оформити як скіл. І я їй кажу, слухай, так оформи це як скіл. Це не те, що я так знав, що вона так може, я так і сказав. А тепер давай, кажу, оцю всю повторювану дію ми оформлюємо як скіл з інпут-параметрами, які я зможу потім на луп цей поставити, так? І ти зразу туди занось всі ці інформацію, яку ти вже від мене зрозуміла. І вона створює скіл, каже, да, добре, я сама створюю скіл. Створює скіл, його зразу зберігає. Цей скіл, тим паче, це навіть не один файл, там був зразу скрипт, вона до нього, потім був окремий ще файл references, де вона знала, де шукати референси, як розуміти, що з чим пов'язано. Тобто вона сама створила цей правильний скіл. По факту скіл це виходить як така, знаєте, маленька субпрограмка така, яку Яйка сама викликає, коли їй потрібно, для того, щоб виконати якусь дію. І в ній там все прописано. І коли насправді цей скіл я створив, я такий, вона створила, я такий, супер, давай перевіряти, я відкриваю нове вікно, нова сесія, і зразу кидаю так, цей скіл, там, analyze this, умовно кажучи, і ось тобі цей тікет, тікет для аналізації. Вона аналізує тікет і все робить. Я задоволений, да? Кидаю інший тікет, вона аналізує і впирається в якийсь такий вже момент. Бо, як я казав, усюди є нюанси. Вона починає впиратися в нюанси. І тут ми вже розбираємо ці нюанси, розібрали ці нюанси, все нормально. Що я далі роблю? Я їй кажу, а тепер, враховуючи ці нюанси, іди і зроби апдейт на той скіл. Проапдейти скіл, щоб наступного разу це було враховано. Тобто таким чином скіл покращується, так? І у нас вже знаходить, тобто якісь edge-кейси, ви всі додаєте в цей скіл, щоб наступного разу їй не треба було думати, звідки діставати і що з цим робити. Вона вже це розуміє.
І далі, що прикольно, що коли оце весь workflow мій, він оформився в скіл, де були чіткі достатньо дії, де було все зрозуміло, що з цим робити, де ми пройшли декілька edge кейсів. На фіналі я просто, вже навіть там далі сказав, що якщо це не підпадає під ніякий edge кейс, тоді, роби GitHub issue, щоб у мене хоча б issue як повідомлення сплило, я там далі йшов і розбирався. Але по факту воно все це зробило, і я зрозумів, що спочатку аналіз був у нас там, умовно кажучи, я робив це на опус моделі, бо мені потрібна була розумна модель, яка там вміє лазити і все це дивитися. Але потім, коли вже є скіл, коли вже детерміновані дії, нафіга нам розумна модель. Я вже так і сказав, я прямо в самий скіл прописав, що використовуй там ось тут сонет, а для там діставання даних використовуй хайку. Все. Тобто воно вже почало використовувати, коли детермінованість дій, вона зрозуміла, можна, в принципі, давати дешевим моделям, легким, які майже не жруть контекст. Контекст жруть, звісно, але вони дешеві, для того, щоб вони виконували ваші дії. І вони, в принципі, будуть виконувати. Далі ще цікаво, що коли є скіл, то вже він розуміє, як з цим працювати, то це вже можна навіть паралелити. Тому що наступного потім там прийшла ніч, я ліг поспати, зранку прокидаюся, у нас там 50 нових тікетів. Що я роблю? Я кажу, так, давай, бери оці 50 нових тікетів, батчами по 5, запускай субагентів, кожен хай де працює. Тобто все. Тобто ж є вже якийсь оркестратор, але його задача просто, знаєте, цикл оцей for від А до Я і запустити декілька субагентів. Він запускає, кожного перевіряє, щоб кожен вже завершив свою роботу. І там ще, до речі, кожен субагент, він в фіналі цього скіла було записано, що видає результат. Тобто, що ти зробив. І цей результат, просто це головний агент, він просто записував файл, таким чином ввів у лог того, що відбулося. Так що, коли ви все це маєте, то це вже стає трошки, дозволяє вам вже використовувати, я ж кажу, і дешевші моделі, і автоматизувати, і вже розширювати, умовно скажете, скейлити на це все, тому що чому б ні? Да? І тут я можу додати таку ще теж малюночок який, що коли ви працюєте з AI, особливо для інвестигації якихось, то не обов'язково пишете код, і часто ж доводиться щось якийсь інвестигейшн робити. Ви щось зробили один раз, зробили другий раз, зробили третій раз. Це вже якась така річ, яку можна оформити як скіл. Бо, звісно, ми всі знаємо, в інтернеті багато є скілів, можна підключати, ті скіли, скіли, які то, які сьо. Але це все-таки дуже загальні речі. У вас workflow може бути взагалі інший. Все по-іншому працюється, все залежить від того, бо у вас є ваші факти, ваш workflow, ваші доступи, ваші відсутність доступів і так далі. Тобто ви вже самі бачите, що ви робите одне і те саме декілька разів, оформимо це в скіл. Оформіть скіл і спробуйте його зразу, так? Не довіряйте йому, що він буде ідеальним. З першого разу ніколи ідеально не буде. Але це все ітеративний процес, який можна покращити. Тобто наступного разу він йде по скілу і щось там робиться не так, ви тут же його підхвачуєте, покращуєте, і всю цю інформацію знову зберігаєте в той самий скіл, просто оновлюєте його. Скіли ж далі вже можна закомітити в GitHub, іншій команді подивитися, щоб хтось там розшарити і так далі. Але прикол в тому, що у вас вже є підпрограмка, яка щось там вміє кльово робити. Насправді можна те саме і з програмуванням теж потенційно зробити. Наприклад, як писати тести, або як їх запускати. Схоже на те, що я показував минулого разу. Але це теж ідея така сама. Тобто воно вам, в принципі, буде допомагати. Я бачу, там летять питання, я на них всіх повідповідаю, але давайте трошки пізніше, кава вже, підзакінчилася, а ще багато чого хочеться розказати. Але перш ніж ми перейдемо на третій кейс, теж цікавий кейс, де вже розкажу про те, як я хотів стати розумнішим, ніж він є. Ні, він розумний, звісно, але теж цікавий. Over-engineering, така теж класична проблема з AI-ком. Я хочу що нагадати, просто сказати. Значить, дивіться, я продовжую волонтерити в фонді Співдружність 22. І зараз ми з цим фондом ми продовжуємо допомагати військовим. Я прошу вас, допомагайте військовим. Але якщо ви раптом не знали, якщо ви раптом не допомагаєте або не знаєте, кому ж допомогти, то допоможіть нам. Прямо зараз ми робимо з фондом збір на лафету для техніки. Ось тут є, збоку є QR-кодик, а також в описі до цього відео є посилання.
посилання, а куди посилання? Це посилання на, в принципі, оцей, або зразу там на банку посилання, або посилання на цю сторінку. Це сторінка нашого фонду. Треба якось AI натравити, щоб він створив більш таку сексі сторінку, але нашу нам сексі, нам треба гроші збирати. Да? Ми збираємо на лафету для техніки. І зразу трошки поясню, що це за лафети, що це таке. Лафета – це от хрінь, да, знаєте, на яку заїжджає автомобіль, або щось, або танк, да, умовно кажучи, і вже якась вантажівка це все везе. Ось, насправді, це дуже потрібна річ, тому що, як ви всі думаю, знаєте, зараз на фронті, в принципі, це війна дронів. Да? Всі воюють дронами, але не тільки дрони, які типу повітря літають, є ще дрони, які наземні комплекси. І ось ці наземні дрони, вони дуже теж постійно використовуються і для евакуації поранених, і для доставки якогось там продовольства, не знаю, там зброї і тому подібне. І, звісно, цей дрон, ну, вони різні, да? Це не маленька якась хрінь, да? Це не маленька машинка, вони такі великі, важкі дрони, так? І їх треба якось перевозити з місця на місце, да? Там на одну локацію, з іншу локацію. Своїм ходом вони, звісно, не ходять, тому що вони не швидкі. Там є різні, звісно, але так чи інакше він сам не поїде 100 кілометрів, так? Його треба завантажити, умовно, на причеп і повезти, так? І оця от лафета, це воно і є, це, ну, умовно причеп, такий більший для більшої речі. Тобто використовують для того, щоб це перевозити. Да? Тому що ми збираємо, тому що там для... Це ось тут написано, да? Військових 81-ї окремої аеромобільної бригади, так? Вони нас попросили, тому що багато що у них вже є, а ось ці, насправді ж, ну, ці ж теж викоштують, намагаються нашу логістику, і багато цих штук, вони теж виходять з строя. Інколи вони ламаються, їх треба ремонтувати і так далі. І тому ми це намагаємося зібрати 200 тисяч гривень, вже скільки? 126 тисяч зібрано, тобто вже майже 60 з чимось відсотків, тому якщо є можливість 10, 20, 30, 100, відповідно до вашого рівня програмування, накидайте, будь ласка. Особливо, якщо вам сподобалося те, що я вам розповідаю, якусь цікаву інформацію ви для себе знайшли. То сказати дякую можна по-різному, наприклад, просто закиньте на допомогу військовим України, захисникам. Ну, а ми будемо продовжувати. Ще один кейс цікавий. Значить, була у нас теж, все це сталося за останні півтора місяці, як я сказав на самому початку. Значить, був ще один цікавий кейс. В якийсь момент, щось теж посередині дня, слава Богу, не вночі, відбувається, я просто бачу прям купа альортів летить. Прям купа альортів, щось 500, і вони якось так летять, я такий, знову якісь іщу, але все працює, просто альорти. Чомусь там на якісь моменти йдуть взяти альорти, я відкриваю теж застосунок, дивлюся, у мене все працює, дивно, що це за альорти. І потім раптом виявляється, що... і вони зникають. Тобто проходять хвилини 2-3, вони зникають. Я такий думаю, фігня якась, да? Ну, типу, мабуть, щось же, ну не знаю, щось сталося, воно зникло, типу. Ну, було, зникло, ніхто не помітив, так? І я насправді забив. Типа, нафіг його фіксити. Да? За 3 хвилини альорти зникли, значить нічого не відбулося. Наступного дня, майже в той самий час, але там десь shift на 1-2 годинки, так само там 2 десь хвилини летять купу альортів, потім зупиняється. Причому я ж бачу, ну, що це за запити, там у нас є, умовно кажучи, критичні запити, на які ми там зразу будемо реагувати. А це такі не дуже критичні запити, звичайні гети там на якусь інформацію, і вони просто там тайм-аутяться. Я ще думаю, що за фігня? Ну, такий, думаю, ні, але це ж якось же ж непогано, і плюс вже отримали пару саппорт-тікетів, що якась фігня у вас застосунок, типу, щось там падає. Я думаю, ні, ну це погано, треба фіксити. Значить, враховуючи той факт, що у мене вже було багато чого налаштовано з минулого разу, коли це весь був великий інвестигейшн з базами, там, з метриками і так далі, я, в принципі, роблю те саме. Я налаштовую цю яйку, так само все піднімаю, це те, що було налаштовано, воно вже, у мене вже збережено багато чого було налаштувань. І я кажу, слухай, давай подивимося на ці альорти, що з цим робити. Ось, і симптом, то зрозуміло, наче тайм-аут, так? І він, але ж тайм-аут ж може бути від багато чого, правильно? Іди розкажи їм всім про тайм-аути. Кіт Маркус прийшов виразити свою повагу вам. Зараз він покаже вам свою повагу, і ми всі зможемо далі продовжувати. Так ось, я, значить, кажу, це буде мій новий мікрофон. І я, значить, йому кажу, треба ж зрозуміти, в чому прикол. І вона аналізує код, вона аналізує весь, ці альорти, вона бачить, у вас тайм-аути, кажу, ось тут тайм-аути такі відбуваються. Але там прикол в тому, що там всередині системи один мікросервіс викликає інший мікросервіс, а той мікросервіс вже лізе далі в Elastic, да, там робити запити. Я сам собі думаю, запити ж в Elastic мають бути дуже швидкими. В чому прикол? Звідки це там тайм-аути? І десь там посередині намовалися. Тобто причин може бути багато, так? Вона починає аналізувати, вона знаходить і вона каже, окей, там, ось тут тайм-аут, але я знайшла такі можливі причини.
Бо каже, ось тут ви робите запит. Запит дуже простий, але каже, оцей простий запит, а оцей непростий запит. Вам оцей запит треба переписати, бо ви там робите дуже якусь там складну агрегацію. Треба його переписати. Але каже, але я думаю, на що його переписувати? Цих запитів, в принципі, люди роблять небагато. А падають якісь маленькі запити. Я їй поясню, що вона сама подивилася, да, там зробила агрегацію, каже, дійсно, цих запитів поменше, а цих запитів побільше. Значить, вона пропонує ще додаткові кроки. Давай. І вона, коротше, по факту вона видає мені, бо це такий інвестигейшн, тобто нічого наче не падає, але ось були проблеми. Давайте подивимося, чи може бути проблема. Вона видає мені десь там 5 чи 6 теж, скажімо, покращень кроків, які може покращити стан речей. Да? Вона каже, ось, давай тут ми кеш додамо, давай ось тут ми зробимо там, перепишемо запит, а давай ось це щось, а от давай додамо ще там fault tolerance покращимо, там circuit breaker, а давай ще тут то. І я на це все дивлюся і думаю, якось дофіга. Якось роботи дофіга, а причина не факт, що воно ж, пофіксить цю причину. Тому що, можливо, якщо це зразу так це зробити, то може і стане краще. А може і ні. А роботи виходить багато, тому що це в 2 сервісах треба робити якісь додаткові кроки. Я тут розумію, що ось цей якийсь момент, це прикольно, але ж цей план, це, знаєте, декілька гіпотез. Звідки я знаю, що кожна з них вона спрацює? Звідки вона? Не знаю. Вона може навіть не знати ще специфіку. Я вже там десь підказую специфіку. І що я роблю, як я вже казав перед цим, весь цей план, весь цей інвестигейшн ми оформлюємо у вигляді іщу. Я кажу, так, давай іщу, це запиши туди. І далі я, стартую агента. Я ще в першій сесії я попросив, кажу, а ну-ка давай створи мені ці іщу, ранжуй їх по найбільшому імпакту, як ти вважаєш, що який принесе найбільшу додаткову допомогу. Да? Робимо це, і воно вже має все покращити, а все інше це додаткові плюшки. Вона каже, ось там 1, 2, 3 зроби, це буде прям супер. Окей. Я запускаю окрему сесію, агента кажу, так, дивись, ось весь іщу, ось весь аналіз. Агент каже, да, бачу, ось іщу, ось аналіз, перший крок, згоден. Довіряю повністю. Я ще додатково запускав, до речі, кодекс, щоб він там якось допомагав мені, теж аналіз на це робив. Коротше, якось, але по факту воно все зводилося до одного і того самого. Але що я подумав, що робити зразу все, це дуже багато роботи. Це доведеться якось, причому тут не факт, не можна зрозуміти. Наприклад, ти зробив одне, зробив інше, а що допомогло? Чи перше, чи друге, да? Якщо вони не пов'язані. І там покращення, але а як зрозуміти, що саме стане покращенням? Тому я вирішив, давай робити потрошку, поступово. Дійсно, агенту я їм сказав, давай роби першу річ. Він зробив тільки першу річ, запрограмували, там невеликий рефакторинг зробили, запрограмували. Пройшли повністю цикл CI/CD, рев'ю, код, там все, викатили на продакшн. Викатили на продакшн, і я let it live, як то кажуть, на наступного дня. Наступного дня повертаюся на продакшн, альорти знову летять. Я, реанімую ту попередню сесію і кажу, привіт, ось ми там все це багато проаналізували, ти запропонувала такі кроки для вирішення проблеми, перший крок ми зробили вже, він вже на продакшені, давай дивитися, чого це він не допоміг. І тут виникло цікаво, що я зробив потім другий, потім зробив третій. Так, покращення були. Ми там додали додатковий кеш, ми там змінили теж, як ми запити робимо в цей Elasticsearch, там агрегації трохи поміняли, вони трохи, дійсно стали легше, так? Додали там ще додатково fault tolerance. Тобто, начебто все пододавали таке круте. Але при цьому альорти все летять. Їх стало менше, але все одно вони є. Вони все одно ці такі бёрсти проблем, вони виникають. Що за фігня? Але цікаво, що і Яйка сама розуміє, що щось не те, тому що вона бачить, які покращення є. Вона каже, да, дійсно є покращення, я бачу, ось тут виклики йдуть, там Графана вже показує менше там якихось спайків і так далі. Але ж проблема є, значить, можливо, ще в чомусь є проблема. Цікаво, що ось такими циклами роботи, да, з нею, тобто коли я не зразу довіряю повністю всьому тому, що вона пропонує, а вона пропонує багато чого, да, на що їм потрібно. Я роблю це поступово, сам аналізуючи, що мені здається, що це реально найбільш кльова штука і найлегше зробити. До речі, оці перші три речі, що ми зробили, вони були найменші по роботі. Бо менше цього доводилося там рефактор і так далі. Ми їх достатньо швидко зробили, викатили. Я кажу ми, тому що я і мої агенти. Да?
Ось. І воно вже допомогло, да, воно стало краще, але все одно проблема лишалася. І коли Яйка вже аналізувала наступні речі, вона знала весь цей knowledge, який був до цього. Вона знала, що це вже зроблено, тому нема чого тут пропонувати. Вона підтвердила, що це працює. І далі новий аналіз. Кожен такий аналіз я знову просив її дописати в комент кліщу. Я кажу, так, тепер проаналізуй, знову в комент допиши, що ти знаєш. Тому коли наступний агент, я підняв його якось, ну вже так, ці 3 речі я зробив з 6, да? І коли ми робили 4-ту, я вже таки піднімаю агента, кажу, так, читай весі, що нам треба робити 4-ту, але давай подумаємо, чи треба його взагалі робити. Він прочитав все, прочитав аналіз і каже, 4-й можна взагалі не робити, він нічого не дасть. Ну тобто це шило на мило поміняє. Тобто, да, щось типу покращує, по факту ні. Давай, каже, зробимо 5-ту річ, да, бо вона от якраз може, бо вона впливає згідно вже нового аналізу. Да? Тобто це дуже така теж цікава річ, що, ну, і це логічно, да, що коли ви робите аналізи з AI, да, і вона може пропонувати дуже багато рішень, і ви навіть інколи хочете, щоб вона пропонувала багато рішень, тому що ж, ну, не всі проблеми мають такий, знаєте, один єдиний root cause, який, типу, от його фіксуєш і вуаля, і все працює. Ну, дуже часто проблеми, вони такі багатогранні, да? Дуже багато чого може не працювати. І, звісно, Яйка може навіть і зрозуміти, що багато в чому проблеми, і зразу запропонувати вам багато вирішень цих проблем. Чи треба всьому вірити? Я б не вірив. Да, чи треба перевіряти? Можна інший, тут цікаво ж було, я ж кажу, я запускав кодекс і казав, там, типу, так, а ну-ка давай, GPT 5.5, там, High Reasoning, кажу, давай аналізуй то, що той понапридумав, і сам подивися в код. По факту вони всі доходили до одного і того самого. Чи їм недостатньо було всього, але, як на мене, просто насправді недостатньо даних. Якщо збирати ще більше даних, але і прикол в тому, що навіть коли даних багато, все одно щось одне зробивши, ви повністю ну, знаєте, типу, закреслюєте весь пласт проблем, ви викидаєте їх і вже покращено, ну, типу, кльово, але і шукаємо причину далі, бо причина вона не одна. І тому насправді це важливо. Так, ось таке. Тобто, написав, щоб ви просто це не забували сам, хоча б для себе. Да? Що як працювати з яйками, як для мене виявилося ефективним, коли ми робимо аналіз, я ж кажу, коли ми робимо маленький чейндж, який, ну, вважаємо, що його він найкраще має допомогти, але після цього ченджу робити, ну, там, деплой, все там зробили, і зробити повторний аналіз. Тобто, зробити повторний аналіз того, що відбувається, вже врахувавши цей чендж, який ми зробили, вже викинувши частину проблеми. Да? І повторний аналіз може показати щось інше. Може, те інше, що, можливо, не було таке критичним спочатку, бо щось у вас перше не працювало. Ну, для нас це було, наприклад, ми просто додали кеш. Додатковий кеш, який, там і так був кеш, але чогось він, ну як не чогось, було зрозуміло, чому він не спрацьовував, причому навіть можу, мабуть, поділитися трохи, тобто у нас до стосунку є мапа, да, мапи, на мапі показано десятки тисяч точок цих магазинів, де люди можуть там ці купони використовувати. Класична проблема, да, і цю мапу можна там приблизити, віддалити і так далі. І прикол в тому, що там для кожного юзера йдуть додаткові фільтри, тому що є у нас типу, для анонімних людей, там все нормально, все закешовано, все це магазини, все закешовано, тому ніяких проблем немає. Але під кожного юзера тут починаються нюанси, бо у кожного юзера ситуація різна, тому нам треба виводити різні, буває там щось показувати, щось не показувати. Да? І для всіх не закешуєш, бо теж мільйони користувачів якось, ну, все повзривається. Але якщо знайти якісь, скажімо так, common, да, загальні такі речі, які можна закешувати, то воно там, коротше, стає цікавіше. І ось цей додатковий кеш, який ми додали, він дійсно багато в чому поміг. Тобто, ну, user experience, по-перше, став краще, навіть хоча він і так був непоганий, так? І всі стали задоволені, все стало швидше працювати, хоча все одно інколи була проблемка. Але проблемка, вона ж пов'язана була в чомусь з кодом, тому що ми, я ж кажу, там агрегація неправильна, ну як, те, що неправильно, неефективно робили, да? Окей. В чомусь відсутність кешу, в чомусь взагалі в нашій інфраструктурі, тому що кількість у нас вузлів на еластику, от вона така обмежена, і ми не могли собі дозволити купити ще один, умовно кажучи, вузол. Хоча б це, мабуть, порішало взагалі всі проблеми. В принципі, коли у вас є гроші, проблеми рішаються дуже легко, да? Ви просто так шматтяєте таку, знаєте, цю котлету долярів, да, в AWS, і воно все вирішується. Да? Тобто раптом у вас там тачки круті, там все круто і все працює. Можна також і яйку ще найняти за це. Але коли гроші обмежені, то це теж ресурс, умовно кажучи, да? І ви з ним починаєте працювати. Тобто оця вся обмеженість ресурсів, вона драйвить дуже багато цих моментів. І я б навіть сказав, що
оця, знаєте, коли інколи програмування порівнюють з мистецтвом, да? Тобто програмування – це мистецтво. І ось, як на мене, це так і є. І навіть веру і айку зараз – це все одно мистецтво, тому що треба балансувати цією обмеженості ресурсів у всьому вигляді, який в тебе є. Так? Десь там кеші, десь там ресурси, десь у тебе гроші, десь іще щось, десь у тебе програмістів не вистачає, десь у тебе токенів і сесій не вистачає. Ти маєш, як людина, програміст, це всім правильно балансувати для того, щоб вирішити проблему. І як на мене, от я знайшов, що ось такі вирішені проблеми, вона працює, тобто маленькими кроками, особливо якщо велика проблема, і невідомо ще точно, де допоможе, а де ні. І в цілому, в принципі, можна, якщо допомогло на якомусь моменті, в принципі, можна і зупинятися. Можна навіть оці ще додаткові маленькі покращення там відкласти на потім, на техдепт якийсь. Можна зробити зараз, але головне, що вже проблема вирішена, ми можемо далі рухатися. Чому б ні, так? Але прикол в тому, що, знову ж таки, якщо ви просто дасте AI ваш код і скажете, ну ось, дивись, там є проблема, да? Я навіть пояснити можу їй. Все одно вона буде будувати багато гіпотез. Типу, ось, мабуть, тут агрегація невірна, а може і нормальна ця агрегація. Реально тільки продакшн дані зможуть, або якась метрики, да, якісь observability, вам може показати, чи воно там дійсно є проблема, чи нема. Тому пишіть логи, да, додавайте ці там метрики, і Айка зможе на них, подивившись, щось вам сказати. Де реально є проблема, а де така, що з нею ще можна пожити. Так ось, і який був кейс з оверінженірингом тут, так? Значить, в рамках цих проблем, значить, в якийсь момент вона проаналізувала, значить, задачу, там, де ми кеш додавали, так? І вона мені, значить, каже, що треба отут додати кеш. Але прикол в тому, тут ж давайте трохи спущуся в саме програмування. Якщо ви використовуєте Spring Boot, да, ви знаєте, що в Spring є от анотація, там cachable, здається, да, чи просто кеш. Да, просто можна метод помітити анотацію, і все працює. Да? Є анотації invalidate, коли можна інвалідейтити кеш. В Quarkus те саме, просто на аноташки, і зазвичай в 90% випадків ось так вистачає цих аноташок. Але ця яйка, вона пропонує трошки інший кеш. Тобто вона каже, там ті кеші, що у нас були, так, є. І навіть ці кеші, до речі, там же ж ключ, да, під яким, якщо ви над методом кинете наташку, то ключом буде просто, сигнатура вашого методу, да, там параметри, це є ключ, умовно кажучи. Воно само збудує. Але в моєму випадку ключі там ще було додатково, окремий був key продюсер чи key creator, не пам'ятаю, як він називається, який правильно створював кеш, тому що він там намагався його оці начебто різношорстні запити, але все одно приводити до більш-менш одного і того. Ось, але прикол навіть був ще додатковий, що оця Наташка, коли кеш, вона ж, як працює, да? Той же самий Spring, він викликає ваш метод, а Наташка сама по собі ж нічого не робить, да? Тобто є оці проксі, да? І Spring бачить, що там Наташка, і далі викликає якусь кеш-штуку. Він просто йде в кеш, дивиться по цьому ключу, чи є там запис, якщо запис є, він його повертає, якщо запис нема, тоді він викликає метод. А результат цього методу, він просто записує в той кеш. Якщо метод падає, що логічно, тоді в кеш нічого не записується. Але у мене виявився цікавий момент, що мені хотілося, коли я всередині вже в методі знаходжуся, я роблю аналіз, мені якраз враховуючи то, що це за ключ, що це за юзер і так далі, мені хотілося більш складну логіку. Тобто в якихось моментах я хочу в кеш класти, а в якихось ні. Це раз, а по-друге, в якихось моментах я хочу покласти в два кеші, бо є ще там окремий кеш, який теж там додатково використовується і може підтягнутися, і я не хочу додатково робити калькуляцію даних, якщо я вже їх тут зробив. Тому я можу, в принципі, розпихнути ці два кеші, ці значення. І, звісно, Наташкою це не вирішиш. Вона так не працює. І тут, звісно, на поміч допомагає нам що? Це звичайний програмований доступ до кешу. Да? Просто в програмі. Да? Тому ж берете кеш, викликаєте там його методи і все є, все працює. І Яйка це розуміє, тобто вона розуміє, вона сама пропонує ці там два кеші, таку прикольну структуру, і вона сама розуміє, що Наташка це не вийде, вона каже, мені це пояснює, я, згоден, логічно, вона каже, це будемо робити програмно, я кажу, супер, молодець, розумієш, мене теж всі на одній хвилі. І, значить, каже, давай буду писати код. План наче гарний, все нормально, все задвіне, пиши код. І вона, значить, починає писати код. І вона пише код, і тут я щось пішов, звісно, що, коли я пишу код, ти п'єш каву, да? Що ще робити?
І, значить, я, повертаюся якось з кавою, дивлюся і чомусь відкрився. Я зазвичай там на щось інше переключаюся, вже поки вона не допише, потім я перевіряю там, да? Ну, по-різному буває, але в даному випадку я прям чомусь відкрився це вікно, і я дивлюся, вона ж там інколи прям пушає ці файли, ну, прям показує, діфи. І вона, значить, створила окремий клас, і я так і думав, що вона створить окремий клас, який буде з цим кешем, працювати. І я, значить, заходжу, я думаю, а ну подивлюся на цей клас, що вона там понаписувала. Я відкриваю цей клас в редакторі, і тут я раптом бачу, що вона що робить? Вона бере і створює власний кеш. Тобто вона, типа, сама тобто, добре, вона використовує максимально low-level кеш, вона його бере, ці low-level констракти, вона каже builder, вона створює builder, вона створює, додає туди, і потім ще, ініціалізує, і потім їх використовує. І потім ще в коментах, вона ж падала ще прямо в коментах і написала, я використовую цей low-level кеш, тому що анотації не підходять, а програмованого доступу у мене немає. Тому, через анотації воно ж так не працює, тому я буду, через low-level херачити все це працювати. І ще вона робить там туду і каже, я пізніше, треба туди всередині ще прописати метрики, щоб вона працювала. У мене загоряється лампочка, мов, стопе, це якийсь дуже охеренний овер-інженірінг, нафіга, якщо в тому ж Spring, в тому ж Quarkus, ось ці кеші, які ви, визначаєте, да, через там анотажку, ви ж там якусь в application property, умовно кажучи, там ставите size, кешу, ще що таке. Є в Spring і в Quarkus є такі штуки, як кеш-менеджер, да? Тобто інжектиш кеш-менеджер, кажеш йому, дай мені кеш по тому ім'я, і у вас зразу автоматичний програмований доступ. Тобто вся ініціалізація йде на Spring, нащо його самому окремо робити ініціалізацію? Вона ще там, я потім почитав, вона ще розмірковувала, а не зробити чи власний бін з кешем, по факту вона хотіла продублювати те, що в Spring і так вже є. Звісно, я зупиняю, кажу, стопе, зупиняємося, я кажу, так, цього не робити, ти так, туди не ходити, сюди ходи, да, і просто пояснюю, що це робити не треба. В даному випадку я зупинив її трошки раніше, да, тобто вона ще не встигла навіть тести написати, вона зупинилась, я ще додатково я кажу, іди офіційну документацію перевір, почитай. Тут, звісно, тобто, в принципі, це якраз той момент, коли вона пішла робити оверінженіринг, просто не знаючи часткової інформації. Хоча інформація була, це не те, що там це якась таємна інформація. Вона є, вона просто її чомусь не підібрала. І ось тут я знаю, що деякі люди, вони, деякі люди, в інтернетах, умовно кажучи, по-різному можна до цього відноситися, по-різному можна йти з цим. Да? Тобто, з одного боку, можна, є спеціальні там скіли, підключають додаткові плагіни, наприклад, з документацією, які постійно присутні, але ж вони постійно жруть токени. Чи вони допоможуть чи ні, на мене не завжди. Ось, деякі, хтось сказав, так а чому б там рев'ю не записати? Ось же є план, давайте рев'ю плани там і так далі робити. Так, звісно, це інколи робиться. І це так закидую в вудочку на наступні стріми, де я вже розкажу більш так приземлено про самі workflow, які використовую. Так, пишуться специфікації, робляться рев'ю, але навіть там інколи бувають деякі моменти можна не спіймати, тобто вони не ловляться банально, так? Тому що вона може зробити оверінженірінг. Деякі спеціально, я знаю, там є такі паттерни, давайте там спеціально обмежити яйку, щоб вона не робила оверінженірінг, робила тільки так, так і так. Але ж інколи вам хочеться, щоб вона була креативною, да? Тому що, звісно, якщо ми кажемо про якусь дуже просту задачку, наприклад, умовно кажучи, у вас там є мікросервіс, і в ньому там вже заімплементований, наприклад, там API, CRUD працює з якимось там entity, да, база даних, умовно кажучи. То і вам треба нову entity, робити те саме. То тут, все зрозуміло. Ось є, зроби тупо так же. Вона так зробить, нічого видумувати не буде. Але ж інколи, особливо коли ви вирішуєте цікаві проблеми, воно і хочеться, щоб була якийсь креативний підхід, тому що вона може знайти щось цікаве. Але в цьому креативному підході можуть бути, умовно, галюцинації, коли вона забуває, що є і звичайні процеси. Тобто цей оверінженіринг – це така, є трабла. У мене, я дуже часто з нею стикався, поки вже не навчив, умовно кажучи, оці додаткові рев'ювери, да, скіли, які рев'ювять, щоб вони саме конкретно дивилися на цей момент оверінженірингу, перевіряли, чи не є це оверінженіринг. Хоча навіть при цьому все одно виникає проблема. В даному випадку, до речі, коли ж ми це фіксили той кейс, там я якраз вирішив піти трошки легким шляхом, тому що, наче все зрозуміло, там кеш додали, кеш виправили, але при цьому, ось бачите, вона пішла в такий момент. Тому, насправді, це не погано і не добре, це життя.
Ось, і я просто навіть згадую, чесно кажучи, свої минулі роки, коли я був молодий і красивий, зараз я просто красивий, да? І, коротше, і я пам'ятаю, що коли я був молодий, у мене була такі, скажімо, тенденція, чомусь англійська мова зараз згадується, да? Коли я хотів оверінженірити задачі, тому що я тільки з універу, я знаю всі ті паттерни, я все це розумію, я всі ці майже на пам'ять вивчив всі ці, скільки там Gang of Four книгу, так? Я все вмію робити, і тому така задачка, зараз я тут зроблю паттерн білдер, тут обзорвер, тут іще щось. І ти півдня або день робиш все, а потім приходить сіньор, каже, от один метод викличити і все, на що ти це наробив? І це нормально. Але ж по-іншому і не навчися, да? Інколи треба зробити оверінженіринг, щоб потім зрозуміти, що це якось дуже перебір, і треба повертатися. Тому буває по-різному, коротше кажучи. Я до того, що яйка, вона така сама. Цікаво, що вона поводиться чимось схожим. Тобто, інколи від неї очікуєш, що вона зразу предложить ідеальний варіант, так? Але особливо, коли проблема важка, вона не може зразу ідеальний варіант запропонувати, і вона пропонує непогані варіанти, ви якісь вибираєте, по ньому йдете, і вона може просто забути, що виявляється, що ось так є. Причому, сам варіант, загальне вирішення задачі, яке яйка запропонувала з цими 2 кешами, там, додатковими правилами, воно кльове, мені навіть подобається, воно геніально, умовно кажучи, мені сподобалося, так? Просто те, як вона його зробила, вона вирішила там, сама понаписувати. Звісно, я її встиг зупинити, хоча, навіть якщо не встиг, я б не дуже розчарувався, бо воно б дійшло до стадії рев'ю, я б вже просто не рев'ю подивився. Просто що, якби не зупинив раніше, то зжали би набагато більше токенів, бо вона би тести писала під усі ці штуки, намагалася це покрити тестами, потім там фіксила б кучу ще проблем, видала би, а потім я їй сказав, так це ж фігня, вона, і все це перероблю. Просто багато токенів. Frustration, але окей. Але просто я до того, що це теж треба пам'ятати вам і всім, що інколи correct implementation – це не значить correct solution. Да? Це така дуже важлива річ. Тобто написати код може яйка правильно. Вони класно пишуть код, це справді. Да? І ви можете теж правильно написати. Так? Можна перевірити цей код, і він навіть рев'ювер скаже, офігенно все написано. І тестами покрити, і все. Але чи вирішує воно проблему? І так, і ні. Може вирішує, а може додає додаткових проблем, які вам і не потрібні були. Да? Тому simplification of solution – це прям така річ, яку треба постійно пам'ятати, і інколи все-таки не завжди AI може сама зрозуміти, що тут може бути simplification. Тобто її можна цьому навчити, так? Але це вже знову ж таки workflow, скіли, які треба тюнити, і поки що мені не вдалося там прям такий унікальний, геніальний скіл, який це прямо геніально робить на всіх можливих задачах. Інколи він ловить ці проблеми, інколи ні. І інколи тільки я вже потім дивлюся, і добре, що якийсь там досвід у мене є, я такий можу сказати, стопеток, тут же ж, можна ж набагато простіше. Але навіть ще теж можу сказати, що челенджити AI – це прикольно. Тобто я це намагаюсь дуже часто робити, я дуже прям часто її так інколи, коли я розумію, що щось тут не те, я кажу, давай перевіримо, а чи не overcomplicated, а чи можливо може зробити треба інше, а ти сама проаналізуй, може тут дуже погано. Насправді інколи це навіть і по собі, я знаю, що коли розумієш, що solution якийсь дуже-дуже розростається і складний, це щось погано. Не завжди гарно. Може воно і гарно, але не завжди. Треба краще декомпозицію зробити, щось маленьке, і повертаючись до попереднього, що я розказував, робимо щось маленьке, деплоїмо, дивимося на вже якийсь ефект. Ефект є, вау, вуаля, це супер, це кльово. Тобто, це така стандартна розробка, да, рухаємося маленькими кроками. Тому ітоги підведемо, да, як казав класик. Що можу сказати? Що насправді у мене магічного якогось воркфлоу у мене немає. Да? Тобто є вже якийсь стандартизований воркфлоу, але якийсь магічний прямо з інтернету, що там той супер скіл, або супер воркфлоу, або давай те, або так. Поки що такого супер немає для конкретних задач. Я вже починаю вибудовувати свій workflow, оформлюю їх в рамках скілів, і вони вже є, вони вже покращують життя, вже стало легше жити. Для програмування, так як це більш все-таки частіше за все саме програмування робиться і мною, і колегами моїми, да, то ми вже створили там скіли, створили workflow, створили вже скільні workflow, мовно кажучи. І воно допомагає, да? Тобто воно допомагає в чомусь і зменшувати оцей використання токенів, десь швидше рухатися, раніше отримувати фідбек і якісь помилки, так?
Але все це ще продовжує еволюціонувати, тому що, звісно, воно кльово так, знаєте, прийшов такий і зразу все робиш. Да? Типа, зразу все кльово. Особливо, що хтось за тебе це налаштував. Але це не мій випадок, да? У нас ніхто не налаштує, поки я не налаштую, тому доводиться це все налаштовувати. І ще дуже важлива річ, що дуже відрізняється від коли ти працюєш на новій системі, от прийшов з нуля, да? І тут, типа, зараз з нуля я зароблю, типа, найкраще буде все в житті, а в кінці, в принципі, буде так, як завжди. І все одно це відрізняється від того, коли ти працюєш на живій, готовій продакшн-системі, бо тут, воно все відрізняється. Тому що треба багато знань мати, і у вас вони є зазвичай, якщо ви девелопери, багато в ньому працювали, вони так на підсвідомому рівні від щось відчуваєте. Ви знаєте, що тут не чіпай, бо там запит не може повалитися, або тут база. Або щось десь колись зробили якийсь там, знаєте, костильок, костиль, да? І воно працює, і не треба його прибивати. Його треба оформити як фічу і все, і це вже не бага фіча. А Яйка, вона про це може не знати, так? А щоб дізнатися, це вже реально дуже багато інформації, не завжди воно корисно зразу всією інформацією працювати для того, щоб там щось маленьке виправити. Тому поступово роблячись. Тому зазвичай мій workflow ось такий, да? Якщо є проблема, робимо аналіз, це зразу, скажімо так, експорт весь цього knowledge в якийсь іщу, да? Розбивка на плани, потім окремими агентами поступово робимо, впроваджуємо, і якщо це повторювана дія, це скіли стають, так? Ось, і далі документація. Про це, в принципі, багато хто пише, і я, в принципі, це теж намагаюся зробити. Інколи після чогось такого гарного зробленого, я зазвичай кажу, так, давай зробимо документацію, щоб потім, коли наступний раз повертаєшся, ти вже ніяких аналізів не робиш, просто натравлюєш на документацію і так далі. І здається, всякі тому клоуд-коди і так далі, у них є таке поняття, як memory, вони вже за вас все роблять, вони все і так запам'ятовують. Якраз саме для цього, щоб завжди мати вижимку і завжди розуміти, з чим це все йде. Що можна сказати ще останнє, да? Тобто автономність CI, чи вона є, чи можна це, щоб вона автономно працювала і мені не довелося там щось паритися. Технічно так. Я думаю, до цього все йде, але, як на мене, це все одно, дивлячись, що ви робите. Є задачі, які, як я вже казав, детерміністичні, зрозумілі, понятні, і є, наприклад, екзампл, і по них там Яйка робить, і там можна взагалі нічого не паритися. Але є задачі дуже часто, і це ж бізнес, які цікаві, да, які дуже складна бізнес-логіка, якась навантаження, якась складна архітектура, якісь обмеження по ресурсам, по чомусь, да, де такого, silver bullet у нього немає. Тому що, я ж кажу, завжди легко сказати, прийти і сказати, так у вас там база хірова, давайте піднімаємо базу там в X5, да, робимо там багато пам'яті і все нормально працює, все, так не буває. Але завжди сказати, що завжди все погано і треба вирішувати, так можна колупатися там, в коді, покращувати ці мінімальні покращення робити, і так ніколи фічу не заделіверити. Тому інколи постійно знаходиш оцей якийсь баланс між тим, щоб вбухати багато грошей і все-таки заделіверити фічу. Але прикол в тому, що це ж людина має вирішувати, так, а не Яйка. Бо Яйка звідки вона знає, що для вас там 100 баксів на місяць це багато чи мало? Задонатьте 100 баксів. Це багато чи мало? Яйка можна сказати, це мало, звісно, тому що треба більше. А ви можете сказати, ні, вибачайте, я ж на всіх. Ось, тому ось, підсумки ще раз. Давайте агенту повну картину, максимально повну, якщо є така можливість. Да? Тобто не просто код, а й давайте логи, давайте доступи к базам, доступ к аналітиці, статистику, да? К OpenTelemetry там, чи ще чогось. Да? Тому що і бізнес-контекст, звісно. Да, давайте, тому що коли вона це знає, вона може зрозуміти. Яйка це лопатить набагато швидше нас всіх. Ось. Розділяйте окремо implementation і investigation, тобто спочатку робіть investigation, потім робіть implementation. Причому, можливо, навіть в окремих сесіях, щоб тупо не засмічувати контекст і все-таки не галюцинувати. Ось. Зберігайте всі знання поза сесією, все, що там спливає, намагайтесь це нотувати. Не самі, звісно, скажіть Яйки, там, давай записуй сюди, записуй Jira іщу, GitHub іщу, не знаю, memory файли, там, і ще щось, да? Тобто робіть якусь базу. Не обов'язково це прям така база повністю по проекту, така. Вона може бути просто дуже агромінна, але хоча б по якомусь іщу, по якимось workflow, по якимось там шляхам, да, воно працює. Бо тоді легше повертатися і знову ж таки економити на токенах. Ось. І автоматизуйте те, що зрозуміло і понятно, рухайтесь маленькими кроками. Не знаю, прям такі спасіба, Кеп, дякую тобі, Кеп, наче зрозуміли речі я вам кажу, так?
Ось, у мене навіть є картиночка для цього. Ну як картиночка? Якийсь текстик, да? Який можете тут побачити. Так? І воно, в принципі, воно працює. Поки що отак от і це цікаво. Ось, тому і можу сказати, що розумієте, от знову ж таки, мій workflow, він за один день не виник. Це було таке постійне, ітеративне еволюціювання того. І воно буде продовжуватись. Тому, можливо, через місяць, через два, спробую не зникати нікуди, ми зможемо знову ж таки поговорити і щось додатково виникне, і це буде прям кльово. І тут от можу сказати, що цікаво було послухати або почитати, слухати я не можу почитати. Чи є у вас якийсь workflow, да, у ваших системах, які ви вже, ось, знаєте, спрацювали, вони вже працюють. І це не обов'язково так, що типу, ви пішли в інтернеті, взяли готовий і військовий. Може щось таке, якщо те, що можете розповісти, звісно, без NDA там і всі діла, то розкажіть, це цікаво почитати, хто що робить, і поділитися знанням. Да? Може мої workflow і ці роздуми теж комусь стали корисні, і ви зробите щось цікаве на ваших проєктах і покращите ваше життя. Я маю надію, що вам сподобався цей стрім і що ви щось цікаве з нього дізналися. І підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, раптом, не знаю. Ставте лайки, напишіть якийсь коментар, поділіться вашим досвідом спілкування. І не забувайте ось сюди, да, допомагайте військовим України, нашим захисникам, потрібна ваша допомога. Тому задонатьте вашу каву ранкову, або вечірню, або ще щось там. Да. Всім буде гарно від цього, і ми разом наблизимо нашу перемогу, бо чому б ні? Зараз такі події розгортаються, що треба теж продовжувати вкалувати. Ось. Ну і хай Яйка вам допомагає в житті. І ще що можу сказати, підписуйтесь ще там на канали мої там в Телеграмі і в WhatsApp, не знаю на що. Всі кажуть, всі блогери це кажуть, і я це скажу. Підписуйтесь. Може колись я напишу я агента, який буде за мене там щось відповідати. Може я вже написав, а може я взагалі не справжній, це я з вами говорить. Ні, це я все-таки справжній, бо агент ніколи не буде пити каву, а я буду. Ось, тому бажаю вам гарного дня. Бережіть себе, допомагайте військовим України, навчайтеся, програмуйте і до нових зустрічей. Слава Україні! Пока-пока!